Хочеш отримати військовий фах, стати справжнім командиром-лідером, здобути офіцерське звання всього за один рік. Це можливо. Вступай на курси лідерства офіцерського складу тактичного рівня у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Вимогами до кандидатів на навчання є наявність громадянства України, вищої освіти не нижче освітнього ступеню бакалавр, вік до 30 років, а головне – бажання поповнити офіцерський корпус українського війська.